В Апостолівському районі звели річковий перевантажувальний термінал. Там зберігатимуть зерно, а після його відвантажуватимуть на судна. Комплекс розрахований на 76 тисяч тонн насіння. Будівництво тривало 3 місяці, гроші виділила приватна компанія. У терміналі все працює автоматично та за передовими технологіями. Завдяки новобудові громада щомісяця отримуватиме 5 мільйонів гривень прибутку. Серйозна інвестиція, більше ніж 23 мільйони доларів за короткий проміжок часу. З цих грошей 11 мільйонів гривень – це соціальна угода між підприємством і громадою. Тобто на 11 мільйонів гривень буде виконана, частково вже виконана, і далі продовжуються роботи по благоустрою прилеглої території. Завдяки депутатському корпусу обласної ради Святослава Васильовичу, який послідовно на протязі 3 років на сесіях обласної ради голосував практично на підтримку цього законопроекту, в кінці кінців громада і обласна рада вирішили так, що нашому об'єкту повинно бути тут.